У Палаці культури та мистецтв у Мукачеві, відкритий, який приїхав голова Верховної Ради, працюватиме більше 20 репетиційних аудиторій, є хореографічні та конференц-зали площі понад 100 метрів квадратних, режисерська апаратна, гардеробні, серверна. Також на базі палацу діятиме і картинна галерея. Об'єкт був повністю реконструйований коштом міського бюджету. На важливості підтримки галузі культури та розвитку місцевих громад наголосив під час прес-конференції Дмитро Разумков. Розвиток культури, розвиток туризму, розвиток місцевих громад – це дійсно сьогодні важливо, особливо креативних індустрій. У нас на наступному тижні навіть законопроект буде розглядатися, пов'язаний з креативними індустріями. Важливо, щоб ця галузь також рухалась вперед. І дійсно це гарний приклад і результатів децентралізації. За рахунки місцевого бюджету можна робити гарні речі. Головне, щоб їх правильно використовувати і не красти. Це, мабуть, ключове для кожної громади, для кожного міста і для будь-якого чиновника. Поцікавились журналісти у спікера Верховної Ради, чому саме мукачівські об'єкти привернули його увагу. Дивіться, я думаю, що в обов'язки будь-якого політика і чиновника входить спілкування з людьми. І це не перше моє робоче відрядження по території держави. Це, якщо я не помиляюсь, 13 чи 14 за ту каденцію, невелику каденцію, яку ми працюємо. Я впевнений, що їх було б більше, якщо б не коронавірусна хвороба. Ми не прив'язувались до відкриття цих об'єктів. Я думаю, що треба їздити, треба спілкуватися, треба чути проблеми, треба намагатися їх вирішити. Палац культури і мистецтв Мукачево, будівля, на яку містяни чекають ще з 2012 року. Попередня каденція влади не довела розпочати до кінця, і будівництво було призупинене. Та у 2018-му, коли вже обрали підрядника і навіть встановили термін здачі, здавалося, що фініш близько. 30 червня 2019 року – день, коли громада мала побачити оновлену будівлю. Проте вже традиційне будівництво масштабного проекту у місті над Латерицею не закінчилося вчасно. Нагадаємо, платникам податків Мукачева ця будівля обійшлася у близько 60 мільйонів гривень. Якщо брати по середньозваженій ціні на реконструкцію по всій Україні, в тому числі і Мукачево, то на один квадратний метр максимальна сума десь виходить біля 9 тисяч гривень. Якщо ми беремо площу, яку необхідно реконструювати, це біля 2064 квадратних метра. Проста математика, умножаємо 9 тисяч на ці квадратні метри, у нас виходить сума біля 18,5 мільйона. Фінансові аналітики задавалися питанням, куди і на що пішли 9 мільйонів коштів платників податків. Проста. Міняється не один підрядчик, міняються суми, плавно переходять ці суми не для закінчення цієї реконструкції, а плавно переходять по кишеням наших чиновників. Передбачалося 18, а на сьогоднішній день 59 мільйонів. Переможцем тендеру реконструкція будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, Недецеї, 33, під Палац культури і мистецтв Мукачево визнали ПП «Укрпромбуд Б». Згідно даних Міністерства юстиції, це підприємство знаходиться у Чернігівській області, місто Прилуки. Серед його засновників є й житель Закарпаття на прізвище Савко, який, згідно інфекційної інформації, проживає у Шавському районі Закарпатської області. Редакція «Студіо» направила запит до міської влади, аби нам надали інформацію та відповідні документи, згідно яких будівля по вулиці Штефана Августина, 19, Недецеї, 33, під Палац культури і мистецтв Мукачева введена в експлуатацію згідно норм ДАБІ. Якщо об'єкт не введений в експлуатацію, то відповідно і перебування людей там заборонене. Наразі на офіційному сайті ДАБІ інформація про здачу об'єкту відсутня, тому і звертаємось до міської влади, аби вони спростували дані про те, що Палац культури Державна архітектурно-будівельна інспекція України не вела в експлуатацію. Тож чекаємо відповіді. Ну і продовження теми дивіться далі. Відкриття Палацу культури бурхливо обговорювали і в соцмережах. Цитую допис: 41 мільйон гривень було вкрадено на будівництві Мукачівського палацу культури за те, як гарно відкривали або навіщо приїжджав Разумков. Реально це мега дивно, що перше обличчя політикуму так часто до нас їздять. Для багатьох була незрозуміла мета його візиту. Спікер приїжджає у маленьке містечко на Закарпатті, яке клан Балох вважає своїм феодальством та бере участь у відкритті Палацу культури, будинок офіцерів, йдеться в дописі. Цитата далі: на цьому об'єкті місцеві
чиновники заробили чималі кошти, адже при розрахунковій вартості 18,5 мільйонів мерія на ці витрати заклала аж 59,9 мільйонів гривень. Що й говорити, якщо основний корпус Палацу культури обіцяли завершити ще за каденції балоговського ставленика Золтана Ленділа. Натомість Андрій Балога руками відтягував завершення будівництва аж до місцевих виборів, щорічно збільшуючи вартість та заробляючи на цьому чималі гроші з кишень мукачівців. Подейкують, що в зв'язку з судовими процесами довкола мандату Віктора Балоги всі вкрадені на будівництво гроші йдуть на Київ як гарантія того, що Балозі збережуть мандат. Як довго закарпатці терпітимуть цих феодалів, які вважають нас за ніщо, за рабів, крадуть і піаряться, чи може час вкотре після парламентських виборів показати товстосумам на вихід з регіональної політики, кінець цитати. Ну і коментарі не забарилися, цитую: «В цих проєктах списалося в 4 рази більше коштів, ніж передбачалося. Дай приїзд дивний, невже, щоб зберегти посаду царька». Інша цитата: «Коли на дітвака оформляють майно, яке коштує десятки мільйонів, коли роками закопують гроші платників податків у свої ремонти, звісно ж, не просто так. Цікаво, чому Разумков, знаючи це, приїздив сюди? Невже правда хочуть Балогу спасати від судів щодо фальсифікації виборів?» І ще один допис: тягнути з 2015 року ще старим баловським мером на ці стройки, щоб заробити на них, а зараз відкупитися з цих грошей на мандат Віктора Балоги. Кінець цитати. Ми, редакція телеканалу М-студіо, нічого не стверджуємо, тільки наводимо цитати з обговорення Палацу культури в Мукачеві, вартість якого вкрай неоднозначна для платників податків. Втім, це справа відповідних органів. І нагадаю, прокуратурою Закарпатської області вчергове затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт щодо ще одного члена дільничої виборчої комісії на 69-му виборчому окрузі. Мова про скандальний округ з центром Мукачеві, де влітку за мандат народного депутата боролись судіозний Віктор Балога та представник партії «Слуга народу» Едгар Токар. Соціологічні опитування та екзит-поли на виході з дільниць засвідчували впевнену перемогу останнього. Проте після підрахунку голосів виявилося, що перемогу дивним чином здобув Віктор Балога. В день виборів представники штабу Токаря фіксували сотні порушень на виборчих дільницях. Тож молодий політик після виборів вирішив боротися за справедливість та довести факти фальсифікації з боку конкурента. До слова, значні фальсифікації відбулись на дільницях у ромських поселеннях та в центральній районній лікарні. Про це повідомляє сайт «Закарпатський інсайдер».